Арт-ярмарка для вихованців центру по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання. Протягом 3 днів, починаючи з 19 травня, для своїх підопічних педагоги проводять різноманітні майстер-класи, де учні мають можливість покращити творчі навички, набути нові знання чи відкрити для себе щось нове і невідоме у творчості. Це вже наш традиційний, можна сказати, захід, тому що проводимо ми його вже 4-й рік поспіль. Тут протягом 3 днів будуть проходити 6 різних майстерень творчих для дітей з різних технік мистецтва. Зокрема, діти могли стати учасниками майстер-класів зі створення мотиваційного постеру, виготовлення підсвічника, ліплення з повітряного пластиліну, розпису текстильного виробу чи малювання кавою. Я прийшла на майстер-клас з малювання кавою. Мені це дуже теж подобається. Це дуже гарно і це так приємно. Це у нас нова техніка, яку ми впровадили, називається малювання кавою. Вона не спрямована на певну вікову категорію, тому що кавою можна малювати як малим дітям, так і дорослим. Це дуже легка техніка, вона дуже дешева, тому що каву ми п'ємо кожного дня і нема жодної родини, в якої немає кави. Необхідність проведення таких масових заходів у центрі по роботі з дітьми пояснюють так. На таких ярмарках діти мають змогу спробувати декілька різних технік, познайомитися з чимось різним. Окрім того, зараз дуже актуально саме спільність, саме те, що вони разом можуть щось робити, дивитися, як інші роблять. Головна наша мета – це те, щоб діти зацікавилися творчістю, щоб вони продовжували далі творити в повсякденному житті, щоб займалися творчістю в клубах, не боялися брати участь у різних наших творчих заходах, конкурсах малюнку, наприклад, і так далі. Тобто, щоб вони побачили свої можливості в творчій діяльності. Крім того, що діти на таких майстер-класах за короткий проміжок часу освоюють нові техніки, самі педагоги також знайомляться з роботою своїх колег з інших клубів за місцем проживання, які розташовані у різних мікрорайонах Чернігова, і таким чином обмінюються досвідом.